Wszystko w porządku, właśnie. Nie Инженерно-педагогической академии пані профессор Олену Коваленко. Шановний пане посол, шановний генеральний консул польської держави, шановні присутні, я щиро вітаю всіх тих, хто сьогодні прийшов до стін нашої Української інженерно-педагогічної академії з нагоди відкриття меморіальної дошки видатному поляку. Дуже видатної людини, який був засновником польської держави. Ми з вами зараз знаходимося в історичному центрі нашого славетного місця, біля унікальної будівлі, будівлі, яка є пам'ятником історичної спадщини України і занесена в державний реєстр національної спадщини, культурної спадщини України. Ця будівля, в якої в 1805 році було відкрито перший в Східній Європі та на Слобожанщині університет. І саме в цьому університеті навчався на медичному факультеті Юзеф Пілсудський. Сьогодні ця подія дуже велика і дуже почесна для нашого місця і для нашої академії. Ми пишаємося тим, що держава саме нам довірила піклуватися цією будівлею, і довірила використати її. І ми пишаємося тим, що саме на нашій будівлі буде розміщена ця меморіальна дошка такої славетної людини. І що сьогодні ця подія зібрала видатних особистостей нашої держави, видатних особистостей нашого міста, видатних особистостей нашої області. Ми щиро вітаємо всіх тих, хто сьогодні прийшов до нас. Це і голова міської ради, і перший заступник мера місця, і головний архітектор, і всі-всі мої колеги, ректори, вчені, провідні, наукові діячі. Щиро-щиро вітаємо вас у стін нашої академії. І сподіваємося, що ця велика подія буде і подальше сприяти дружбі української і польського народу, які мають спільну історію і, звичайно, прагнуть до співпраці. Я ще раз щиро вітаю всіх вас і після закінчення офіційної церемонії гостінно запрошую до стін Української інженерно-педагогічної академії. Любі пані і панове, я запрошую до слова професора Сергія Куделка. Уважаемые дамы и господа, присутствующие святые отцы, 11 ноября польский народ и Польша отметили 98-ю годовщину своей независимости. Одна из величайших несправедливостей в истории, то, что великий польский народ не являлся государством, стало ликвидировано. И центральной фигурой этого процесса оказался бывший студент Харьковского императорского университета, тогда Юзеф Пилсудский. А 11-го была провозглашена независимость, а 14 ноября он был назначен начальником государства. Таким образом, стал во главе возрожденной Польши. Харьковский университет был тесно связан с польскими историей и культурой. Он здесь учились, преподавали десятки, сотни поляков. Но мы помним и тех великих поляков, как Коперник и Мария Складовская, как Шопен и Мицкевич. Именно здесь бывал Мицкевич, в этом здании, когда приезжал к своему брату Александру. Да, Опериховский и Франковский, ректор Пшеборский и великий Семирадский. Все они были здесь. Это место памяти и польского народа. И пусть это миллиардная доска Юзефа Пилсудского, простому студенту тогда, а потом великому государственному деятелю, будет местом памяти польского народа. Спасибо. Для меня
дуже емоційний момент. І буде коротко і приватно. Дуже емоційний, бо мій дід, отець моєї матері, був товаришем Юзефа Пілсудського. І ще у мене вдома в Кракові є така почтова картка, яку написала жіна Пілсудського Олександра з гратуляціями до мого деда, як моя мама се уродила, прийшла на світ. Пілсудський єдну жінка гратулювала. So, як я можу сьогодні стати перед вами, можу відкривати таблицю, я просто зрушений. І я сердечно вам дякую всім, які прийшли. І всім тим, які допомогли в тим, щоб ця таблиця була. Я думаю, що детально подякую пану консулу всім. Але зайго серця щиро вам дякую. Адміністрації представить вам Ігор Олександр Іванович Терехов. Всі присутні. Я хочу поблагодарити, во-первых, всім, хто благодаря кому эта доска вообще была возможна, чтобы она висела, и мы могли, конечно, выходить. Звичайного та повноважного посла Республіки Польща в Україні, квітні генерального консула Республіки Польща в Харкові, квітні від представників державної адміністрації, квітні від представників влади міста Харкова, квітні від навчальних закладів нашого славетного міста. Сидите и в нашей громадскости. Thank you.
кадры науки и экономики менеджменту. Маємо факультет міжнародної освітньої програми, там, де у нас навчаються психологи та психологи. Ну, хочу сказати, що ми такий єдиний навчальний заклад, який спеціалізується для знайомих кадрів педагогічних, тобто викладачів для центрів зайнятості системи.